визнав провину частково. Мова йде про сумчанина, якого обвинувачують у вчиненні вибуху в нічному клубі «Луна» влітку цього року. Сьогодні у Зарічному районному суді Сум відбулось перше засідання по суті. Як це було, розкаже моя колега Ірина Касьяненко. Почалося судове засідання із оголошення прокурором обвинувального акту. Шляхом підриву наступально-осколкової гранати, тобто способом небезпечним для життя багатьох осіб, Василь Сергійович вчинив злочин, передбачений частина 2 статті 15, пункти 1, 5, 7, частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто закінчений замах на умисне вбивство 8 осіб, валютучі ознаками якого є закінчений замах на умисне вбивство 2 або більше осіб, закінчений замах на умисне вбивство вчинений способом небезпечним для життя багатьох осіб та закінчений замах на умисне вбивство з хуліганських мотивів. Одна з шести присутніх у залі суду потерпілих, Марина Коновалова, подала цивільний позов. Я вимагаю, щоб мені відшкодували моральну шкоду в розмірі 1 мільйон гривень. І також я вимагаю, щоб мені відшкодували матеріальну шкоду. Це 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень. Згідно примірника позовної заяви, це сума 3919,43 гривень. Да чи 4 тисячі гривень? 3919. 3919,43. Ясно. А ви ще заявляєте витрати згідно примірника позовної заяви, правнича допомога захисника? Так, 2000. Це входить в ваші вимоги? Так, 2000 гривень. А це обвинувачений у вибуху Сергій Василець, за професією вчитель фізкультури. Чи визнаєте ви свою провину? Визнаю частково. Позовні вимоги потерпілої, вам зрозумілі? Чи ви знаєте ви цивільний позов потерпілої Коновалової? Це на розгляд суду, на ваш розсуд. Я тут нічого говорити не буду. Це право людини казати те, що вона хоче. Нехай суд вирішує. Ну, ви повинні висловити свою позицію. Як ви вважаєте, обґрунтованими чи необґрунтованими? Мільйон гривень? Ну, я вважаю, що це не обґрунтовано. Взагалі, на ваш розсуд. Я навіть говорити на цю тему не хочу. Позов прокурора щодо відшкодування потерпілим витрат на лікування обвинувачений визнав. Під кінець засідання обговорили порядок досліджень і допитів, які будуть проводити далі. Наступне судове засідання по цій справі призначили за місяць, на 22 грудня. Тоді розпочнуть допитувати потерпілих. Нагадаю, гранату РГД-5 у нічний клуб «Луна» в Сумах кинули вранці 10 червня. Вибухом було травмовано 8 людей. Ірина Касьяненко, Владислав Бурнаков. Новини на ЮА Суми.